Трудовий резерв лікарів для боротьби з пандемією готують у міському департаменті охорони здоров'я. Для цього надіслали листи до медичного університету, щоб за необхідності залучити студентів-медиків. Відповіді з підписами добровольців мають надійти до середи. Работа с медперсоналом. Для обеспечения работы созданного реанимационного отделения в инфекционной больнице необходимо дополнительное количество реаниматологов, медицинских сестер, санитарок. Приняты на работу 3 медицинские сестры, 2 санитарки, врач-офтальмолог. Получено согласие 7 врачей-реаниматологов на работу в инфекционной больнице и 10 медицинских сестер и санитарок. Проводится дальнейшая работа по привлечению кадров для работы в условиях COVID. Тим часом у департаменті транспорту повідомили, що всіх медичних співробітників забезпечили спецперепустками для проїзду у громадському транспорті. Упродовж тижня мають організувати додаткові маршрути з Суворовського району та з Міжлимання. Найближчими днями для підвозу медиків з деяких сіл мають залучити приватних водіїв.